У Луцьку попрощалися із воїном Ігорем Дуплієм. Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Дружина загиблого Галина Дуплій розповіла, цього року її чоловіку виповнилося б 48 років. Він був учасником АТО, тому у перші дні початку повномасштабної війни пішов захищати Україну. Це його було рішення, воно було незмінним. Він з Криму, він 28 років буде на Покрову, як ми одружені, він 27 років прожив тут. Він краще за мене говорив українською мовою, він любив цю країну, він служив в українській армії, він давав присягу Україні. Він дуже любив нашу доньку, він вкладав на її душу, ресурси, він нічого не шкодив, він хотів виростити її справжньою громадянкою нашої країни, щоб вона її любила і вона була в ній не просто пристосуванцем, а щоб вона віддавала. Щоб вона віддавала все те, що він в неї вложив як батько. Зі слів дружини, її чоловік загинув 28 березня торік поблизу населеного пункту Максимівка Миколаївської області. За словами представниці волонтерського центру Алли Єфремової, дружина загиблого понад рік оббивала пороги різних інстанцій, аби допомогли знайти чоловіка. Вона дуже турбувалася, вона кругом оббивала пороги, шукала, тому що дуже гарна сім'я, хороша сім'я, дочка в нас волонтерила. Люди вірять в Україну, поширюють ідеали українські і працюють на перемогу, як дружина, так і дочка, так вся сім'я, їхні рідні і близькі. Ми висловлюємо її співчуття від імені волонтерського центру. Знайомі військового відгукуються про нього так. Я запам'ятала дуже веселим, позитивним, завжди пошуткує, привітний, добрий, дуже любив свою сім'ю. Я так думаю, що він був снайпером, там, штурмовиком. Відповідальний, чесний, добрий, роботящий. До війни спілкувалися, він приходив, у відпустку його відправляли. То він говорив, що ця війна дуже страшна і затяжна. Дружина загиблого захисника Галина Дуплій звертається до рідних військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Вірте в те, що є держава Україна, що наші правоохоронні органи сильні, що сильні бригади, в яких вони служать. Просто не втрачайте віру. Якщо ви бачите, що щось вам не подобається, моліться і Бог дасть рішення, ви знайдете своїх героїв. Волиняни на колінах проведжали захисника України. Поховали воїна Ігоря Дуплія на міському кладовищі у селі Гаражджа. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.